Вітаю, ви дивитесь новини громад. Далі традиційно про життя ОТГ краю. У студії працює Тетяна Москальчук. До Деражні тягнуть новий водогін. Його протяжність складає понад 3,5 кілометри. Розпочинається шлях з села Шарки, де знаходиться найбільша кількість свердловин. Ремонтні роботи відбуваються завдяки співфінансуванню обласного та місцевого бюджетів. Реконструкцію водопровідних мереж розпочали через зношеність труб. Їх замінять на сучасні пластикові. Такі вже все, харчовий цей пластик, там, ці капронові труби. Там все відповідних сертифікатів, там по-моєму, тільки гарантії 50 чи 60 років дають. Я думаю, що тижня 3-4 і воно буде вже по ній буде передаватися. Там же основна ветка, вже основний водопровід, він вже лежить в землі засипаний. Далі сьогодні вже провезли там від скважин до самої центральної ветки. У Славуті запрацювала ще одна амбулаторія сімейної медицини. Приміщення капітально відремонтували та укомплектували всім необхідним медичним обладнанням та зручними і функціональними меблями. В штаті амбулаторії передбачені 1 лікар, 2 медсестри, 2 молодші медсестри. Кошти на оренду приміщення, закупівлю, обладнання та меблі виділені із міського бюджету. Це вже 5-та амбулаторія сімейної медицини в місті. Нова амбулаторія знаходиться в районі залізничного вокзалу. Первинна медична допомога передбачає наближеність медичної допомоги до населення. Якщо врахувати, що в районі залізничного вокзалу проживає біля 2000 населення, то вона дуже актуальна. Але ми не повинні забувати, що в нас є приміські села. Скажімо, як Губельці, Перемишль, Вачів. Жителі цих сіл можуть підписати декларацію з лікарем, який буде працювати тут. Їм буде набагато зручніше приїхати сюди, ніж, скажімо, їхати в амбулаторії, які базуються в центрі міста. В майбутньому тут планують розширити спектр послуг. Це відкриття стомат-кабінету, денного стаціонару та пункту забору біоматеріалу для аналізів. В Антонінській ОТГ ліквідовують наслідки негоди. Затяжні дощі наробили шкоди у селі Велика Ведмедівка. У населеному пункті стався зсув ґрунту, внаслідок чого утворилося провалля посеред греблі. Переправа сполучає 2 частини села, тож це могло спричинити аварійність мереж воду- та газопостачання. Греблю у Великій Ведмедівці відновлювали оперативно. Необхідною технікою та будівельними матеріалами допоміг інвестор. В Олешинській ОТГ планують скоротити видатки. У першу чергу це стосується оплати комунальних послуг у закладах освіти. Аби зменшити витрати та зекономити гроші, у школах громади замінюють старі вікна на нові, утеплюють фасади та облаштовують твердопаливні котли. Роботи з енергозбереження вже провели в Іванковецькому НВК, на черзі школа в Олешині. Нам обіцяли твердопаливний котел. Ми подивимося, в якусь школу його поставити. Скоріше все, що це буде Олешин. Якщо буде 100 кВт котел, і ми хочемо придбати, у нас на комунальному підприємстві є трактор, хочемо придбати щепоріз і спробувати заготовити дрова, щоб Олешинську школу перевести на твердопаливний котел. У Віньковецькому районі впроваджують інклюзивну освіту. У Дашковецькому НВК відкрили ресурсну кімнату. Цей клас обладнали для дітей із особливими освітніми потребами. Кімната оснащена усім необхідним для проведення корекційно-розвиткових занять. Нині у школі освіту здобуває 2 учнів. Також з нового навчального року керівництво закладу планує організувати інклюзивне навчання в 1 класі. У Шепетівській міській раді започаткували нову традицію нагороджувати переможців олімпіад і конкурсів усіх разом, а не окремо по школах, як це було раніше. Таке рішення прийняли для того, щоб їх побачили депутати і містяни. Юні шепетівчани здобули перемогу в олімпіадах з української мови, літератури, хімії, екології, біології, фізики, інформатики, математики, російської мови та літератури, а також на змаганнях з різних видів спорту. Преміями міського голови Шепетівської міської ради було відзначено 22 представника учнів, це і індивідуальні, і десь приблизно чоловік з 15, які сьогодні просто не прийшли. Це командні, яких ми будемо нагороджувати завтра на лінійці до нагороди. За 2018-2019 навчальні роки із 73 учасників 47 стали переможцями всеукраїнських олімпіад 3-го обласного етапу. У загальнообласному рейтингу місто Шепетівка займає 3-є місце. Максимальна сума премії – 1200 гривень, мінімальна – 300 гривень. Загальна сума становить 53 350 гривень.
Дитяче свято у Кам'янці-Подільському. Тут влаштували виставку дитячого малюнка. Згодом містяни мали змогу взяти участь у родинному святі «Ми маленькі кам'янчани». Для любителів фотографії організували фотоконкурс. Перегони у повзунках відмінили через погодні умови. А от змагання на велосипедах відбулися із неабияким азартом учасників. Поїхав! Поїхали! Поїхав швиденько, ось так. Швидше, швидше. Це були усі новини громад на сьогодні. Бажаю глядачам гарних вихідних. До зустрічі.